Тут затишно, чисто, тепло і дуже смачно годують. Такі відгуки ми почули від батьків-вихованців дитячого закладу в селі Сичавка. Прийшовши додому, діти просять зварити таку ж кашу, як в садочку, розповідають мами. Дитячий садочок хороший, вихователі добрі, чуйні, харчування на вищому рівні, дитині дуже подобається. Завжди просить добавки і розповідає вдома, як тут смачно. І просить таку ж саму кашу, як в садочку. Сама завідуюча дитячим садком «Барвінок» Галина Янішина вважає, що її співробітники Наталія Бас і Ніна Манжиєвська – природжені кухарі. Ці кухарі вже працюють більше 15 років. Вони віддаються роботі, вони дуже гарно готують, прямо по-домашньому. Нас просто… Навіть бувають такі випадки, що батьки приходять і запитують кухаря, як ви готуєте ліниві голубці. От я приготувала вдома, а мені моя дитина каже, в садику смачніше. Так що вони віддаються з душею, дуже відповідальні. Щоб трохи полегшити працю кухарів, Галина Янішина звернулася до свого депутата в обласній раді Олега Кутотиладзе з проханням придбати велику електром'ясорубку для харчоблоку дитячого садка «Барвінок». Нове професійне кухонне обладнання для подрібнення м'яса, риби і нарізки овочів привіз депутат районної ради Віталій Кутотиладзе. Там же на місці він перевірив якість пішохідної доріжки, яка побудована за дорученням Олега Джумберовича Кутотиладзе і стала зручним доповненням до нового паркану з кованою огорожею, яку в 2018 році спорудила дитячому садку сільрада. Особливо вдячні за цей благоустрій батьки вихованців дитячого садка «Барвінок». Була дуже велика проблема в тому, що коли ми йдемо в дитячий садочок, просто нереально було пройти. Тому що це дорога, це машини, якщо ми намагалися зайти на тротуар, там було болото, ну як такого тротуара не було в принципі. Зараз це дуже зручно, це завжди чисті сапожечки в дитини, вона спокійно собі проходить і ніяких проблем з цим немає. Тому ми хочемо подякувати і Олегу Джумберовичу, і Віталію Олеговичу за той внесок, який він робить в наш дитячий садочок, про те, що він ніколи не забуває про наших діточок. Все-таки паркан потрібен. Потрібен і подивіться, взагалі в будь-якому садочку повинен бути великий паркан. Це для забезпечення не лише нашу безпеку, але й дітей. Якщо ми знаємо всі батьки, що наша дитина під наглядом і її ніхто не забере, то це велика подяка Джумберовичу, Галині Романівні, лише тільки їм. За інформацією депутата районної ради Віталія Кутотиладзе, додаткову фінансову допомогу отримують всі дитячі сади Визирської об'єднаної громади. По ініціативі обласного депутата Олега Джумберовича Кутотиладзе у нас существует програма підтримки дитячих садів у нас в громаді. Всі сільські совети, які знаходяться в Визирській вже об'єднаній громаді, вони отримують підтримку. Ще село Сичавка, которая пока не входит еще в объединенную громаду, но мы надеемся, что в скором времени это произойдет. И я думаю, что территориальная громада за счет больших предприятий, большого мощного портопромышленного комплекса сможет себе позволить за счет бюджетных денег это все делать. Визирська об'єднана громада має потужний економічний фундамент, тому в найближчих планах – будівництво дитячих садків в селах Визирка і Любопіль. Сьогодні будівля дошкільного закладу Сичавки вимагає капітального ремонту даху та актового залу. Чи будуть ці роботи закладені в програму соціально-економічного розвитку села, поки невідомо, розповідає голова Сичавської сільради Валентина Папоніна. Ми ще не приймали програму соціально-економічного розвитку, десь в феврале місяці будемо приймати. Зараз прийняли бюджет, і в бюджеті тільки заложили от дві у нас дороги, які проблематичні, Побєди доділати до кінця і Степову. А от дитячий садик, Дом культури, там є теж проблеми. Ми ще ці проблеми не розглядали, це буде десь в феврале місяці розглядати. Этих проблем. Хотя Галина Романовна нам принесла уже большой список, что надо сделать для детского сада. Мы это все будем смотреть. На думку голови Визирської сільради Олександра Токмінінова, дитячому садку «Барвінок» є дивовижна атмосфера спокою, затишку і тепла. Мальовничий дитячий садочок. Він подобається дітям. Мені також подобається, що ззовні, що внутрі. Ну, дуже вдячний. Я, по-перше, вдячний керівнику цього. Галині Романовні, вона дуже надає дуже багато зусиль для того, щоб цей садок був в найкращому районі.